Кольорові кульки, історичні фото, святкове вбрання. У міському пологовому будинку Рівного відзначають чвертьстолітній ювілей. Та поряд із святкуванням медперсонал не залишається осторонь і робочих моментів, адже у пологовому залі ось ця молода пара готується прийняти первістка. А неподалік матуся не натішиться своїми дівчатками-двійнятками. І все це під досвідченим наглядом. Всі заглядають, бігають, дивляться за дітками, як справи у мене, як діток, як здоров'ячко, як вони харчуються, какають, пісіють, ну все-все-все. Аналізи гарно контролюють. У той день, як ці малята побачили світ, народилось іще трійко двійнят. Зазвичай таке буває рідко. Та все ж цього року випадки народжень двох дітей почастішали. У мене було за добу дві двійні народилися, але перед тим ще фактично на протязі доби ще дві двійні було. Тобто фактично за дві доби було чотири пар двійні. Цього разу також є чотири пари двійні. З дітками, слава Богу, все було добре. Дітки залишилися на совмісному перебуванні з мамою. І коли цей лікар працює тут лише декілька років, то Галина Литвинчук торувала стежину до цього закладу з дня його відкриття. Я до цього працювала у першій жіночій консультації. Нас сказали, прийшли туди на роботу, а нас по переводу переводили сюди. Це було 21.07.91 року. Був вівторок, гарний день такий. Приїхали ми сюди. Після ремонту новий роддом був. Зараз у цьому медичному закладі працює понад 500 медпрацівників. Вони приймають більше 3000 пологів за рік. Щоб жінкам народжувати було легше, а немовлята з'являлись на світ здоровими, у закладі дбають про наповнення відділень новітньою апаратурою. Ми зараз поміняли повністю операційні, трьохопераційних операційні, стелеопераційні лампи, зробили там ремонти. Ми перші в місті почали малоінвазивну хірургію в гінекології, лапароскопічні операції. Не було у нас гістероскопа, міська влада дала нам гроші, ми купили ще гістероскоп. Тепер малоінвазивні операції ми робимо в повному об'ємі. Цього ж року міська влада виділила медичному закладу понад 2 мільйони гривень. Це рекордна сума за декілька останніх років. На сьогоднішній день 540 тисяч вже освоєно, обладнання вже є в пологовому будинку. Очікуємо придбання ультразвукового апарату сучасного з всіма широкими сучасними можливостями. А у цей святковий день працівники пологового будинку отримали від влади численні подарунки, грамоти та змогли переглянути святковий концерт. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».